Зараз ми проаналізуємо найважливіші події, які відбулися на фронті, так, за цей тиждень. Одна з таких новин, яка мені здається дуже важливою, це те, що Північна Македонія, як повідомив про це радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, надає Україні танки та військові літаки. Тут я маю процитувати пана Подоляка: друг пізнається у скруті, неважливо, якого розміру твоя країна чи обсяг ВВП, важливо, яке в тебе серце. Багато народів сьогодні виявляють більше мужності, ніж половина G20. Як Північна Македонія, підставивши Україні плече у вигляді танків і літаків, ми ніколи цього не забудемо. Ну, тут треба також зазначити, що ці літаки були куплені Північною Македонією в Україні в 2001 році під час заворушень Україні, ну, тобто у Південній Македонії. Північній, вибачте, господи, що я кажу. Але з 2004 року вони перебували на зберіганні. Аналізувати найголовніші події, військові події цього тижня ми будемо з нашим наступним експертом. Це Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії, роззброєнь. Експерт-міжнародник, який також спеціалізується на проблематиці балканських країн. Пане Ігорю, добрий день, чи чуєте нас? Добрий день, чую, добре. Тож, от, якщо ми говоримо про Північну Македонію, літаки та танки, наскільки вони змінюють для нас ситуацію? Ну, якщо там говорити про те, що є думки експертів, що, скажімо так, контрнаступу успішного не може бути без підтримки авіації. Ну, звичайно, постачання літаків бойової авіації, починаючи після 24 лютого, для нас це найбільш така, якби, болюча тема, тому будь-яким повідомленням щодо постачання літаків або, як була раніше інформація про постачання навіть запчастин до літаків, які дозволяють поставити несправні машини в стрій, так вона має достатньо сильний резонанс, тим більше, що така інформація часто, вона, верніше, передача будь-якої авіаційної техніки, вона носить прихований характер. Тому можемо сказати, що це перший такий більш-менш явна, ну, відкрита інформація про те, що нам були передані бойові ударні літаки. А от як ви гадаєте, ну, чому у Північної Македонії це трошечки простіше, ніж у інших набагато більших, набагато заможніших країн, які мають, ну, набагато більші ресурси в цьому плані? Ну, по-перше, я думаю, що це пов'язано все ж таки з тим, що Україна має свою персональну історію відносин з Північною Македонією. Як ви сказали, так, у 2001 році Україна надала військову допомогу військовою технікою, озброєнням, і навіть, якби неофіційно, навіть українські спеціалісти брали участь у веденні в стрій цієї озброєння військової техніки навіть у бойових діях в 2001 році на території Північної Македонії. Ну і, в принципі, на той час, якби, це був такий, ну, екстраординарний випадок взагалі в міжнародній політиці України того часу. От. Ну і з того часу, в принципі, завжди підкреслюється з македонського боку, що відносини з Україною, вони мають особливий характер. Ну, ми насправді дуже вдячні Північній Македонії, і ми ж бачили, яка була реакція Росії ще тоді, коли уряд Північної Македонії повідомив про те, що вирішили подарувати Україні свої танки. Ну, там так званий російський МЗС, він, скажімо так, дуже
дуже ретельно шукав образливі слова, щоб максимально образити країну, але ну так, ми маємо говорити про те, що ми дуже вдячні Північній Македонії. Я ще раз це повторю. Я ще хочу пройтися з вами по, ну, як мені здається, найважливіших подіях, які відбулися на фронті. Можливо, ви не погодитеся, тому що ну це такий мій суб'єктивний вибір серед того, що відбулося от з понеділка, так, тобто з 1 серпня. І от одна з таких подій, яку я побачив, мені здається, що не так багато про це говорили в українських медіа, можливо, я помиляюся. Так ось з'явилася новина всередині тижня про те, що українські сили завдали удару по військовій колоні постачання Росії у Білгородській області. Це підтвердило ССО «Азов Харків». Вони навіть опублікували відео. Як повідомляється, це відбулося, ну так, саме у тилу ворога близ російських кордонів. В результаті операції знищено 7 вантажівок з боєкомплектами та 2 автомобілі охорони. Ну, ми пам'ятаємо про те, що так, ми багато говорили про те, коли ми вже почнемо бити по військових цілях саме на території Росії. І раніше, ну, якби навіть коли щось таке подібне відбувалося, то не дуже підтверджувала українська сторона. От зараз навіть відео є. Як ви гадаєте, чи ми вже перетнули ми і, мабуть, наші західні партнери, чи ми перетнули таку психологічну мету щодо того, щоб знищувати військові цілі на території Росії саме? Ну, я все ж таки говорив про те, що офіційною позицією українського військово-політичного керівництва є не визнавати факти нанесення ударів безпосередньо по російських військах об'єктам на території Росії. Це, по-перше, це зберігається. По-друге, ми знаємо про те, що у ставленні наших союзників до подібних дій є якби тільки жорстка позиція щодо незастосування західної далекобійної зброї, зокрема артилерійської і ракетних систем, безпосередньо по території Росії. Тобто, можна сказати, що якби фактично удари по тим чи іншим об'єктам на території Російської Федерації наносились фактично з самого початку широкомасштабного вторгнення. Це відбувається і зараз. Ну, в принципі, якби не можна виключати, що певні враження об'єктів і військ відбуваються не за рахунок якихось далекобійних систем, а за рахунок успішних дій наших симпатиків на території Росії, тобто якогось антикремлівського підпілля, або навіть якихось наших сил спеціальних операцій. Тобто, тим більше ми бачимо, що часто певні якби аварії трапляються і достатньо далеко, навіть десь там в Сибіру чи на Далекому Сході. В основному це пов'язано з аваріями на залізниці. І часто так хтось з якихось місцевих партизанів бере за це на себе відповідальність. Тому, ну от наразі, знаєте, принципі... ну навіть відео є, тут я так по відео не зможу зрозуміти, не зможу визначити, що це була за зброя, так, якісь гаубиці. Ну тобто ви кажете про те, що от те відео, яке опублікував Азов Харків, так, то це, мабуть, більше виключення, ніж ну правило, тобто ми продовжуємо говорити про те, що ну ми не б'ємо по території Росії, тобто не знищуємо там військові цілі. Ну я думаю, що я впевнений в тому, що офіційна позиція українського військово-політичного керівництва не визнавати офіційно нас на високому рівні. Тобто ж це ж відео було не Генерального штабу, наприклад. Ні, це не Генштабу. Ви праві. Звичайно. Так, звичайно. От. Ну і що ще треба розуміти, що все ж таки в більшості тих матеріалів, які публікуються у відкритому доступі, там присутній певний
елемент інформаційно-психологічних операцій, і ну, якби наша сторона теж це використовує. І, ну, грубо кажучи, це можливо, це була якась засідка з встановленням заздалегідь міновибухових пристроїв спеціальних на шляху пересування колони. От, а подано було як обстріл саме артилерійський. Чи навпаки це може бути? Тобто, ну, рядовий якби громадянин, він навряд чи відрізнить вибух артилерійського снаряду від підриву міни. Це точно, тут ви праві. Дякую, що пояснили це. Ну, от серед іншого, так, ми бачимо також продовження, загострення ситуації на Сході. Серед іншого, я впевнений, що ви також бачили оцей пост у Фейсбуці, його всі поширювали, військового Сергія Гнезділова, так, про те, що відбувається у населеному пункті Пєскі. Ну, це був дуже емоційний пост. Він також писав про те, що дуже тяжка ситуація. Далі, ну, там, мені здається, за два дні після того він вже повідомив про те, що підкріплення надійшло туди, у Пєскі, так? Що ми маємо знати про те, що там відбувається? І як ви можете характеризувати, ну, ту ситуацію, яку ми там маємо? Ну, знову ж таки, по тій інформації, яку публікують люди обізнані, і по офіційній інформації, так, в принципі, на Донецькому напрямку, в районі тих самих Пєсок, Авдіївки, ворог проводить достатньо активні наступальні дії, намагаючись максимально зосередити там, до речі, артилерійські засоби, тобто намагається застосовувати таку тактику, яку він застосовував в тому ж Северодонецьку, тобто це тактика огнівого валу в поточних умовах. Йому певним чином вдалося зосередити певну кількість артилерії і достатньо швидко якби постачати її боєприпасами для ведення інтенсивного артилерійського вогню. Тобто там інтенсивність бойових дій вона дуже висока. Ну, знов таки, наскільки я можу говорити з оцінки інформації, яка публікується, як і нашим військовим командуванням, так і особами, які, як мінімум, заявляють, що мають дотичність до ситуації на тій ділянці фронту, що, по-перше, вибудована там оборона, вона дуже міцна, тому що вона фактично там вибудована з 15-го року. Тобто, ну так, тобто 7 років, як мінімум, так. Так, да, з дуже ефективною системою вогня з нашого боку. Ну і, в принципі, старшим військовим командирам на даному напрямку також вживаються заходи щодо ведення контрбатарейного вогню з придушення активності ворожої артилерії. В принципі, наскільки я розумію, на сьогодні втрат позицій з нашого боку нема на цьому напрямку. Ну, єдине, що от повідомляється, що Збройні Сили України відійшли від шахти Бутовка. От що ви знаєте про цю позицію? Чи вона була стратегічно важливою? Ну, ця назва, вона досить широко відома, знов ж таки, ще з часів боїв за Донецький аеропорт. В принципі, ну, вона, наскільки я розумію, вона трохи висунута вперед, як позиція на цьому напрямку. Ну, це, в принципі, якби події тактичного рівня і на загальний характер бойових дій і розвитку ситуації на цьому напрямку, вона навряд чи буде мати вплив. Зрозуміло. Ну, от також з новин, які, ну, також на Донецькому напрямку, так, ну, саме на Слов'янському напрямі, повідомляється, що українські сили звільнили два населених пункти, це така Мазанівка та Дмитрівка. Тобто,
ну, от, якщо я правильно розумію, тобто людина не військова, тобто там ситуація досить динамічна, в тому сенсі, що з одного боку тиснуть росіяни, як завжди, як ви тільки що казали, використовуючи оцю таку тактику вогневого валу, так? З іншого боку, Збройні Сили України все-таки мають можливості для того, щоб звільняти населені пункти там. Ну так, тому що взагалі, наскільки я розумію, основний наступ саме на Слов'янськ, хоч це і Донецька область, але він відбувається з так званого Ізюмського напрямку, тобто з півночі. І там якби противник останній час не веде або не може вже вести активних наступальних дій. Зокрема, наскільки ми знаємо з Ізюмського напрямку, частина сил і засобів противником перекидалась на Херсонський напрямок, на південь. Тобто там, якби можна сказати, що змінюються сили і засоби сторін, тому, звичайно, наші війська, відчуваючи слабкість противника, будуть використовувати це, як мінімум, для покращення свого тактичного положення на лінії фронту. Тобто це об'єктивна реальність. Ну, це дуже приємні новини. Ну, серед приємних новин, які були минулого тижня, це те, що Збройні Сили України так поцілили в Антонівський міст, в Залізничний міст, але росіяни, ну, для чого ми це робимо? Просто, щоб нагадати аудиторії, що таким чином Збройні Сили України відрізають від постачання у те російське групування, яке знаходиться в Херсоні, так, ну, на правому березі Дніпра. І от наразі росіяни, вони повідомили про те, що вони навіть намагаються відремонтувати цей Антонівський міст. Серед іншого ще й запропонували такий таку альтернативну переплаву, так, такий паром, значить, вони використовують. Навіть туди був організований такий так званий прес-тур, ну, в тому сенсі, що російські пропагандони з камерами туди приїхали і там знімали, як переправляють якусь військову техніку, яка ховається поміж цивільної техніки. Як ви оцінюєте от можливості того, що росіяни будуть використовувати таку переправу? Скільки вони зможуть доставити такою переправою військової техніки, якщо це можна оцінити? Ну і сам факт, от можливостей ремонту Антонівського мосту, чи є там у них якісь перспективи? Ну, зважаючи на те, що все-таки ми маємо Україна, так, ми маємо ті ж хаймерси та іншу артилерію, яка може знищити, ну, продовжувати знищувати цей міст. Ну, в першу чергу треба сказати, що за останні тижні противник наростив своє групування на правому березі Херсонської області майже вдвічі. Відповідно, потреби щодо забезпечення цього групування, вони тільки зросли, тому важливість цих інфраструктурних об'єктів, які, по яким відбувається забезпечення цього групування, воно теж виросло. При цьому, знову ж таки, треба сказати, що, звичайно, противник розуміє, що ці, якби, ці маршрути, вони вразливі для наших військ. І, скоріш за все, вони періодично будуть атакуватися з метою, якби, ну, якщо не повністю зруйнувати їх, але загальмувати певним чином як накопичення військ на правобережній Херсонщині, так і для того, щоб порушувати систему їх логістичної підтримки. Але, знову ж таки, що треба сказати, що важливість цих ліній комунікації, вона значно збільшиться в умовах активізації бойових дій на цьому напрямку. Тобто або з боку противника, про що говорять ряд експертів, що, можливо, він буде навіть пробувати проводити наступальні дії, якби на Миколаївському і Криворізькому напрямках. Тобто
активізація бойових дій зразу потребує різкої інтенсифікації, забезпечення військ, відповідно, навантаження на ці шляхи постачання різко збільшиться, якщо вони будуть уражені саме в цей момент, коли важливість швидкого постачання виросте, то відповідно це серйозно відобразиться на успішності дій військ противника. Ну і також в разі нашого контрнаступу, активізації бойових дій з нашої сторони, так само противник потребуватиме більше забезпечення, і в такому разі картина така ж сама. Тобто активізація бойових дій вона приведе до необхідності інтенсифікації постачання своїх військ противником. Відповідно, якщо в цей час будуть наноситись удари по лініям комунікації через річку Дніпро і Інгулець, то це може серйозно вплинути на здатність противника як вести наступальні дії, так і оборонятися. Відповідно, призведе до його більш швидкої поразки. Відповідно, в цих умовах противник також готує якісь альтернативні засоби, тобто це він накопичує там інженерні засоби для будівництва паромних переправ, для будівництва наплавних мостів, для створення якихось таких нетрадиційних засобів пересування, бо була інформація, що, наприклад, в район Антонівського мосту стягуються так самі несамохідні баржі, на яких планується щось перевозити. Але що треба розуміти, що оці тимчасові інженерні конструкції, як пароми, наплавні мости і так далі, вони ще більш вразливі для наших вогневих засобів. І знов ж таки, що треба сказати, що противник дуже любить діяти шляхом максимальної концентрації якихось засобів, тих самих військ. Тобто, якщо він так, десь проблему в одній точці, ми бачили, що от після того, як їхній бліцкриг, так званий, так він провалився, те, що вони розраховували там 24 лютого, там за тиждень чи за скільки захопити всю Україну, то далі їхньою такою тактикою стало саме от концентрувати війська в одній точці, і просто видавлювати нас звідти, по ходу знищуючи повністю всі населені пункти, які просто з'являються на їхньому шляху. Так, і в даному випадку я маю на увазі, що розуміючи проблему з вразливістю цих шляхів постачання угрупування через Дніпро, противник вдається саме до створення якихось максимальних запасів, якихось резервних засобів, як інженерних, тобто тих штатні, які знаходяться у Збройних силах, так і нетрадиційних, застосовуючи якісь там плавзасоби цивільного призначення і так далі. Тобто його логіка і тут, і в принципі в більшості, на більшості інших напрямках вона полягає в тому, що нас все рівно більше, ви не зможете нас всіх до кінця знищити, і тому ми досягнемо свого результату. Це така, скажімо, досить радянська логіка в такому дусі Другої світової війни. Шапками закидати, це ж, зрозуміло, шапками чи м'ясом, тобто є різні версії, так, як це можна. Більше мова йде не про шапки, бо закидати шапками – це означає, що отримати легку перемогу, якби. А це саме закидання м'ясом, технікою, тобто просто ми будемо на вас перти, поки у вас не закінчиться боєприпас. Як ви пояснюєте для себе те, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції? По-перше, ми бачимо, що росіяни обстрілюють цю станцію, знаходячись там. По-друге, з'являлися новини про те, що вони мінували, замінували інфраструктуру навколо ЗАЕС.
Тож, от якою може бути їхня тактика там? Я вважаю, що скоріш за все, ну і головним чином, дії росіян довкола Запорізької атомної електростанції спрямовані на здійснення тиску на міжнародну громадськість, на в першу чергу на країни Заходу, для того, щоб вони впливали вже на нас, на наше керівництво, з метою, от це такий якби ядерний шантаж з метою примушення до перемовин, скажімо так, як на мою думку, більше виглядає, ну більше скидається на це. От ну крім цього, я би не виключав, якби я є якби прихильником такої логіки поведінки противника, який навіть якщо буде змушений відступати з окупованих територій, він буде максимально все знищувати на цих територіях, тобто об'єкти інфраструктури, якісь підприємства, системи комунікацій, там життєзабезпечення. Ну так, щоб максимально нанести шкоду, в тому числі так, і економіці так. України. І тому я не виключаю, що в принципі російське керівництво свідомо налаштовано, крім всього іншого, і ще створити якусь ядерну катастрофу на Запорізькій атомній станції. От якби ну це вкладається в логіку дій. Ми знаєте, з одного боку вкладається в логіку дій, з іншого боку, вони також від цього постраждають. Ми знаємо, що таке ядерні катастрофи. Пане Ігорю, дякую вам за вашу аналітику. Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії і роззброєнь, був з нами на зв'язку. Говорили про такі ну підсумки, мабуть, військових дій на цьому тижні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.